Корейська компанія Korea Aerospace Industries вирішила розробити новий легкий одномісний літак F-50 для потреб військових. На засіданні ради директорів компанії було прийнято рішення про фінансування проекту розробки одномісної модифікації. Компанія-виробник планує завоювати більше половини світового ринку легких винищувачів, пропонуючи модифікацію FA-50. Недавні успішні угоди з продажу літаків FA-50 до Польщі та Малайзії стали стимулом для реалізації планів з розробки F-50, які спочатку були відкладені на користь проекту винищувача Київ-21. На створення F-50 планується інвестувати близько 273,5 мільйона доларів. Літак F-50 буде представлений країнам, що продовжують використовувати застарілі моделі, такі як F-5, А-37, А-4, а також радянські літаки Міг та Су. З метою задоволення потреб цих країн, F-50 буде виготовлятися на замовлення з урахуванням специфічних вимог клієнтів. Мультифункціональний легкий військовий літак FA-50 вже став основою експорту з Південної Кореї, загалом було експортовано 138 одиниць. Попит на доступні платформи цього типу продовжує зростати. Корейський виробник бойової авіації планує здобути понад 50% ринку одномісних військових літаків в середньостроковій перспективі, що охоплює понад 450 одиниць, включаючи експортні та внутрішні замовлення. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.